А євреї, ви казали, багато євреїв було. Ну, євреїв було багато, їх туди німці полапали, і такі були, як вони називають? Гетто. Гетто. Їх гнили в те гетто, і їх там тримали. І бо я навіть пам'ятаю, на гетто було, ми до школи бігли, і вони так бідні просилися хліба. Через грати так в руки брали. Ми що мали до школи, мама дали. І там дали, воно шкода дуже було дітей. А потім вони вже, як вже видно, мали їх звідси втікати, чи що знали, що то їх туди взяли. В нас був так близько під містом, таке поле. І вони їх там загнали всіх, викопували ями і стріляли. То та земля то ще рушила аж. Що, і хто впав живий, хто кого застрелили, кого що, то там страшне було. То ми ходили діти дивитися, щоб я мала ще скільки 15 років лише. То я ще такого дуже нічого не брала, але все одно ми там бігали дивитися. А запольщі вони тут гендлювали, мали якісь свої магазини? Ні, ті жиди, так, вони мали магазин. І отак, як тепер, всі мають магазини, хто собі має, своя власть була. Ну і вони ж, люди йшли туди до них, і вони багато людям давали, та як тут записували, а потім люди віддавали їм ті гроші, бо та так було, що є, були люди, що треба було, а не було грошей. А вони в магазина самі кликали, вони не були погані люди. Ще потім німці їх так дищили, то було страшне.